Як назвати Соловева в тобі? Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо ситуацію на фронті і карту бойових дій за 31 травня, останній день весни. Багато новин у нас із фронту. Ну, продовжуються обстріли прикордонних російських територій. Шебекіно знову постраждало, про це трохи поговоримо. Дрони тим часом долітають до Кубані, до Краснодарського краю і б'ють там по нафтопереробних заводах. Крім того, знищено базу росіян біля Маріуполя, у Юрівці, там близько 100 втрат живої сили, так, 100 вбитих, скажімо так, ліквідованих росіян у цьому районі. Про це повідомляють з різних джерел. Ми маємо кадри звідти, теж оглянемо. Крім того, якщо говорити про найгарячіші напрямки, то ворог просувається біля Авдіївки, трохи там ситуація ускладнилася. Але є добрі новини з-під Бахмута, Кліщіївка, і в Білогорівці нашим військам теж вдалося виправити ситуацію після останніх наступальних дій росіян. Вдалося провести успішну контратаку. Зараз не втрачаємо часу, рухаємося до карти бойових дій. Тож Шебекіно у нас дуже близько від української території, від Вовчанська. І знову Гладков, цей губернатор Білгородської області, повідомляє, що Шебекіно обстріляне, що там є поранені, дехто там про загиблих повідомляв у якомусь селищі поруч із Шебекіно. Ну і не припиняються ці обстріли. Можемо подивитися кадри, власне, які опублікували місцеві мешканці в телеграм-каналах. Це таке містечко, так, Шебекіно. Російські пропагандисти не знають, до речі, як правильно вимовити назву цього міста. Називають його і Шемякіно, і Шмєкіно. Ми чули ці ефіри, бачимо, дійсно, є прильоти і посеред вулиць буквально. Є розірвані снаряди, є якісь фрагменти нерозірвані, є от спалені автомобілі прямо на газонах і припарковані біля будинків. Ну, ось так виглядає Шебекіно. В принципі, мало чим відрізняється від Вовчанська, від Куп'янська тепер, від інших міст, які росіяни обстрілюють не лише на Харківщині, але й в інших наших регіонах. Ось сидять по підвалах місцеві мешканці і, напевно, далі моляться на Путіна і кажуть, який же ж Путін величний лідер сучасності, що він затіяв цю війну. Звичайно, людей мало би бути шкода цивільних, тут сумніву нема, але суть у тому, що Шебекіно дуже близько від нашого кордону, звідти надходить загроза можливого вторгнення, наступальних дій. Тут у Шебекіно концентрують свої і в Безлюдівці, і поруч у лісах концентрують свої підрозділи росіяни мобілізаційні, підтягуючи їх на Харківщину, на українську територію, щоб воювати. І тому це можна фактично вважати превентивними ударами по Шебекіну. Якщо це прилітає саме з української території, то йдеться про превентивні удари. На жаль, зовсім поруч тут ведуться бої біля Куп'янська, от якраз на Харківщині, і продовжуються ці бої в районі Осколу, ріки Оскіл, біля Масютівки. Є знову повідомлення про те, що тут бої не припиняються, не вщухають. Якраз ця невеличка ділянка фронту в районі Лиману Першого, кілометрів за 10 від Куп'янська, ще залишається доволі гарячою, де росіяни продовжують якісь локальні наступальні дії, не припиняють їх, і ну, тут володіють вони ініціативою. Хоча загалом Росія втратила ініціативу наступальну, і все більше поступається цією ініціативою в війні з Україною. Про це стверджується у щоденному, свіжому вже огляді Міністерства оборони Великобританії. Вони знову свою аналітику опублікували. Пишуть, що протягом травня, звичайно, росіяни багато нічних ракетних і дронових атак провели, близько 20, і кожен другий день відбувалася ця атака, деколи навіть частіше. Але поза тим, безпосередньо на фронті Росія ініціативу втратила, великих якихось наступальних операцій не проводить вже давно, і ще більше з кожним днем втрачає цю ініціативу, що може свідчити про поступовий перехід до українських наступальних дій і перехід охоплення цієї ініціативи. Ну і заінтригував нас також уже сенатор, ім'я якого кожне немовля вміє вимовляти на Росії, Лінсі Грем, який став героєм останніх днів у російській пропаганді. Там підмонтували його спілкування з президентом Зеленським і заявили, що Лінсі Грем, сенатор від республіканців, похвалив Зеленського за те, що використовуються американські інвестиції оборонні, в першу чергу, дуже правильно, якщо Росія
росіяни гинуть, значить інвестиції пішли у правильному напрямку. Нібито заявив Лінсіграм, потім виявилось, що це монтаж і фейк, як росіяни зазвичай роблять. Але тепер уже в інтерв'ю Політіко виданню сенатор заявив про те, що Київ уже проводить операції щодо формування умов для контрнаступу майбутнього. Спочатку Україна зосередиться на поверненні деяких стратегічно важливих позицій. Ну а потім сказав, ви побачите вражаючу демонстрацію потуги українців. Заінтригував нас Лінсіграм, хочеться, звичайно, щоб почався вже цей контрнаступ нарешті. Завтра вже 1 червня, це вже літо, тобто нас чекає літній наступ. Ну, але зрештою ми передбачали, що і так воно може бути. Тут, звичайно, по-різному події можуть розвиватися. Коли настане правильний момент, тоді і наступ почнеться. Сватове. Сватове у нас вже, ми південніше Куп'янська, рухаємося по межі Харківщини і Луганщини. І бачимо, що в районі Сватового є повідомлення з різних джерел про продовження бойових дій на відрізку біля Новоселівського. Тут теж росіяни намагалися атакувати. І також в районі Стельмахівки, це ще південніше, ще один відрізочок, де намагалися вони атакувати. Сусідній буквально відрізочок, Коломийчиха, Андріївка, Стельмахівка. Тут ось на цьому відрізку теж пробували росіяни рухатися вперед. Самі ж їхні воєнкори пишуть про те, що і біля Масютівки, північніше біля Куп'янська, і тут, де після авіаударів вели штурмові дії біля Стельмахівки російські війська, а також наземні атаки проводили в Новоселовському, близі Крахмального. ВСУ удержали позиції. Тобто на всіх цих трьох ділянках, які ми щойно оглянули, Масютівка, Новоселівська, Стельмахівка, вдалося втримати позиції, хоча росіяни пробували атакувати за минулу добу. Далі рухаємося ще південніше. Креміна сьогодні менше уваги до неї буде, хоча там так само є небезпечні ділянки фронту, як і на заході Торське, Ямполівка, так і біля Діброва і Шепелівки в лісах Сибірянського лісництва. Але ми звернемо нашу увагу на Білогорівку. Білогорівка – це у нас село біля Сіверського Донця, на південному березі Сіверського Донця, близько від Лисичанська і іншого міста, Сєвєродонецька, більшого міста, Сєвєродонецька, іншого боку річки, і Лисичанськ близько від Білогорівки. Отож, тут ми вже неодноразово розповідали про те, що тримають оборону наші війська. Тут є особливості рельєфу певного села на підвищенні Білогорівка, а навколо тут є і кар'єри, і такі яри, скажімо так, в які ворогам доводиться спускатися, потім штурмувати певні висоти. Тим не менше, росіяни це робили, і останніми днями навіть просунулися на кількох відрізках фронту. Останніми днями, це ще, мабуть, з минулого тижня дані, скажімо так. Перше, це оцей відрізок на північ від Білогорівки, північний схід, де вдалося кілька днів тому, ми бачили тут зміни, так, де росіяни от просунулись, спочатку от просунулись, а потім їм довелося трохи відійти назад. Отже, станом на минулий день ми бачимо тут, на 30 число, ми бачимо тут, що успішною була українська контратака, і трохи ворога на кількасот метрів назад, на ті позиції, які були в росіян, змусила відійти. І крім того, була ще ділянка проблемна, скажімо так, в сенсі російської активності зі сходу. Дорога, де йде на Білогорівку, фактично це такий південний схід, південно-східна ділянка. Теж тут ворог наступав, теж в минулі дні тут було певне просування, от принаймні наші відійшли, збільшили сіру зону тут, і росіяни от на 25-те, вони підійшли вперед на 26-те, ось так сформувалася тут лінія бойового зіткнення. І що пишуть, власне кажучи, наші деякі джерела військові, що наші тут успішно провели контратаки, покращивши своє становище, тобто повернувши все до статусу кво, до попереднього результату, до попереднього конфігурації, значить, фронту. І так само російські воєнкори написали про те, що ВСУ контратакували у Білогорівці і вернули рані втрачені позиції к северо-востоку населеного пункту. Тобто, в першу чергу, йдеться про північну тут ділянку, де вдалося ситуацію покращити. Що стосується південного сходу, тут немає ще достатніх підтверджень, що вдалося провести успішну контратаку. Однак боротьба за Білогорівку триває, ніхто не збирається звідси відходити. І от ситуація приблизно так виглядає на мапі Deep State. На інших картах вона виглядає, зараз глянемо, як це у нас Масютівка була. Ми от мапу, наприклад,
наприклад, одну з альтернативних, коротко відкриємо і глянемо на Білогорівку, в принципі, все дуже подібно виглядає. Тобто, ми бачимо, що згори тут зміється, вигинається Сіверський Донець, і ті меандри річки, заплави річки, вони, в принципі, є доволі серйозним рубежем для ворога перетнути тут Сіверський Донець і перейти, власне, форсувати його, перейти до наступу на Білогорівку з півночі, від збоку річки складно. Атакують ближче з боку от якраз Лисичанська, от через Сурівські гори. От тут намагаються наступати. От гори утримують росіяни, далі йде низовина, а далі знов певне підвищення, на якому село Білогорівка. І бачимо, що загалом село Білогорівка повністю контролюється, як і крейдовий кар'єр на півдні, українськими військами. Лише там вулиця водопровідна і, власне, це здається, чи водонапірна, чи водокачка якась, тут бачимо, якась станція, промисловість, яка розташована біля ставка, з пам'яті не скажу, отут сіра зона, і тут проходить, власне, лінія контролю села, тобто фактично жодного об'єкту в Білогорівці ворог тут не контролює. Ось така ситуація, власне, тут на цій карті. Далі можемо рухатися до Бахмута. Безпосередньо, що ми бачимо у Бахмуті? Ми бачимо північний фланг нашої оборони, ну і фактично вже тут атакуючі дії наші проводять на Залізнянське, Дубово-Васильівку, Берхівку. І, в принципі, ми бачимо, що є жовті зони, де наші відвоювали територію ворога, наші військові закріпилися там, і є сірі зони на підступах до Дубово-Васильівки, до Ягідного, Берхівки, які не сильно змінились за останній час. У самому Бахмуті тут чітко на Google-карті видно, де закінчується лінія міської забудови, і по ній, фактично, по тій межі проходить і лінія бойового зіткнення. До Хромового ворог не дійшов, хоча намагався атакувати. Хромово – це от буквально це вулиця Підгірна, і от населений пункт Хромово – передмістя відразу ж таки біля восьмого ставка, передмістя Бахмута. Далі йдуть поля в бік Кліщіївки, на південь тягнуться потихеньку, тут дачі, Кліщіївка, і якраз в районі дач ось тут теж йдуть бої. Взагалі, вчора я зачитував коротке зведення із Бахмута, там йшлося про те, що намагаються росіяни наступати, із якогось там дачного кооперативу рухатися Мічурінець в бік дачного кооперативу чи товариства Чорнобилець. Так? Тобто приблизно так можна охарактеризувати бойові дії, які ось у цьому районі проводяться. Це дачі, бачимо дачні ділянки, будиночки, і десь приблизно тут от і війна, бойові дії і тривають. Зараз намагаються ще ці дачі загарбати росіяни, далі вже чисті поля починаються. А в цих полях вже є позиції, де закріпилися наші військові, це, зокрема, на північ від Кліщіївки, на північний схід, вздовж траси, от біля Іванівського. Так, от Іванівське село у нас північніше, воно повністю контролюється українськими військами, хоча впритул бували моменти операції Бахмутської, коли ворог тут дуже близько підходив до Іванівського. Зараз тут є така зона, оце полів, кілька кілометрів, де закріпилися наші військові, і дуже близько вже підійшли на окремих ділянках до Кліщіївки. Отже, біля Кліщіївки ми бачимо, що лінія фронту ось так вигризана буквально такими вигинами. Вона, принаймні, на цій карті, це Кравчук, здається, і автор, так, якраз та карта. Тут ми бачимо буквально, що відійшли на висоти біля Кліщіївки, ось ці пагорби, які на цій карті чітко видно, так, вони є лінією оборони росіян, і поля вони своїм вогневим контролем тут тримають, власне кажучи, не даючи зайти ближче нашим військовим. Далі сіра зона. І так само бачимо на північ від Кліщівки теж є особливості рельєфу, балки такі, пагорби, які дозволяють тут тримати ворогу зараз оборону. Отже, історія з Кліщівкою наразі поки що до кінця не з'ясована, оскільки наші тут атакують, і є повідомлення короткі від наших військових про те, що просування на окремих ділянках тут відбувається, є успіхи. Ми перейшли, зокрема, лінію цього каналу Сіверський Донець-Донбас на майже всі протяжні
протяжності біля Кліщівки, ще треба закріпитись на окремих ділянках. Але от ще буквально тут, на південь, бачимо по лінії каналу, йде фронт, йде лінія бойового зіткнення, де прямий кут. Ви бачите, це канал вигинається. А вище, фактично, канал уже відбили від ворога. От і йде боротьба ще за останній цей клаптик, що і тут, щоб тут біля Андріївки, на південь від села Кліщівка, теж ворога підтиснути і змусити його відступити ближче до на схід, до Кліщівки, до Андріївки. Отож, тут така конфігурація фронту, така от лінія бойового зіткнення. Якщо ми глянемо на інші карти, наприклад, на ІСВ, то вона буде іншою, ця лінія. Тобто тут не такі чіткі ці вигини, є, відповідно, от такий виступ, ще доволі потужний з боку ворога от, до каналу. Це ІСВ, Інститут дослідження війни. Якщо ми глянемо Deep State, зараз ми це закриємо, то побачимо, що ще інакше виглядає тут біля Кліщівки лінія фронту. Ну, це на 30 число на півчетвертої дня, тобто вчорашній вечір фактично. І тут ще ця лапа, клешня ворожа залишається. Так? Її, наприклад, нема на іншій карті, яку ми оглядали щойно. Тобто там воно виглядає все так, що ворог відійшов на іншу лінію. От спробуємо її так промалювати, умовно кажучи. Відійшли вони ось так, приблизно. Ну, приблизно, так? Отже, вдалося тут ще шматок цього поля відвоювати. Але поки що, ну, немає оновлення. Чекаємо сьогодні, може, тут і зміниться якраз ця ділянка фронту біля Кліщівки. На Deep State так само. Що пишуть оглядачі? Що на південному фланзі біля Бахмута ЗСУ вибили артилерією росіян із напрямку каналу Сіверський Донець-Донбас і закріпилися в одній із посадок. З нашого боку йдуть дії, щоб повністю відрізати ворога від каналу. Якраз про це ми говорили. Канал у нас пролягає, ну, от тут так само і ми його позначимо, бо на цій карті його чітко не видно. Отже, канал у нас йде отак. Тобто, якраз вздовж каналу, тут ще бачимо, ворог присутній. І, відповідно, той же Кравчук повідомляє, що, наприклад, ось ця посадка вже під нашим контролем. Так? Але треба дочекатися оновлень, підтверджень, бо один каже одне, а треба, звісно, щоб джерел було більше, ніж одне джерело, щоб бути впевненим, що ситуація саме так тут розвивається. Отож, на північному заході від Кліщівки, тобто це вище, ось тут, ймовірно, власне, теж вдалося ворога вибити із ключового опорного пункту, який раніше займали вагнерівці до відходу. Вагнерівці відходять, звідси з Кліщівки вони вже відійшли. Нагадаю, що завтра 1 червня, це якраз та дата, про яку Пригожин говорив, як дату повного виведення вагнерівців із Бахмута, із фронту. Ну, сьогодні нам підтверджували представники якраз 3-ї окремої штурмової бригади в ефірі, що це виведення загалом відбувається, заводять інші підрозділи на місце вагнерівців. І північніше цього опорника біля Кліщівки також були успішні штурмові дії окремої 3-ї штурмової бригади. Результат – росіяни тікають зі своїх позицій. Ну, можливо, ми побачимо звідси теж невдовзі таке відео, як із раніше бачили із ділянок біля Кліщівки, ділянок фронту, коли 72-га російська мотострілецька бригада тікала. Отож, біля Кліщівки загалом добре розвиваються події. Хочеться, звичайно, всім хочеться швидше, але це є війна. Наступальні дії – це ризиковані такі акції, тому будемо чекати, дійсно, запасемося терпінням і будемо чекати добрих новин від наших військових. Ми вглиб окупованої території зараз рухаємося і хочемо, власне, показати ще один населений пункт біля Алчевська. Називається він Карпати. От сьогодні російська пропаганда тільки про цей населений пункт і кричала. Отже, це поруч із Алчевськом, відразу ж таке передмістя. Ну, фактично, від лінії фронту це кілометрів 80, якщо не помиляюсь, приблизно. І пишуть, і розповідають, і знімають відео росіяни, нібито там відбувся нічний обстріл цього села Карпати чи селища. Там приблизно 700 людей там живе, тобто невеликий населений пункт. І там прилетіло на автобазу, де стояла сільськогосподарська будівельна техніка. Росіяни стверджують, що 5 людей загинуло, і справді там тіла понівечені людей були у кадрі, 20 поранено. Що це був за обстріл, знову ж таки складно сказати.
сказати, тому що Росія і їхня пропаганда кричить, що це хаймарсами було завдано, але ті кадри, які показували в своїх сюжетах російські пропагандисти, свідчать про те, що там багато осколків розлетілося, вони посікли, наприклад, техніку, лобове скло і так далі. Ну, хаймарси так переважно не б'ють. Коли ми бачимо удари хаймарсів, то ми бачимо такі чіткі, ну, наприклад, згадайте Антонівський міст собі, чи то саме в Макіївці училище, так, де загинуло багато російських мобілізованих. Переважно ті снаряди хаймарса, вони як цвяхи пробивають перекриття бетонні, руйнують будівлю і так далі. Вони не б'ють як град, наприклад. А це, що в Карпатах показували, ну, цікава така назва для Луганщини, самого населеного пункту Карпати, так? Це, що звідти от з'явилося в російській пропаганді, ті кадри свідчать про те, що це швидше за все град був або якесь інше таке РСЗВ, яке осколочним принципом от працює і розривається на дрібні частинки, осколки той снаряд і якраз знищить людей. От Херсон обстрілювали росіяни градами от подібним чином, коли на вулицях на зупинку прилітає чи там на залізничну станцію і багато загиблих, багато поранених, бо розривається цей снаряд на вулиці. Я не виключаю самообстріл, тобто обстріл з метою провокації якраз у цьому населеному пункті біля Алчевська з боку росіян, щоб зробити картинку і показати, що, мовляв, от хаймарси вбили невинних людей. Це на них схоже, скажімо так. Авдіївка. Авдіївка у нас, повертаємось ми на лінію фронту, тут тривають позиційні бої північніше Водяного. Проводяне, ми вчора говорили, в бік Северного намагається ворог наступати і не вдало. Але, крім того, і російське Міноборони вийшло своїм зведенням з приводу Авдіївки. Вони стверджують, що вдалося їм покращити позиції, тобто окупаційним військам, біля Красногорівки ось тут наступати на північ від Авдіївки. Це така проблемна, ну, ділянка фронту, де постійно росіяни наступають. І район, от вони пишуть про Ясинувату, а Ясинувата – це ось населений пункт Ясинувата, якраз позначили його, на окупованій території, і, відповідно, від Ясинуватої, напевно, що йдеться про оцей район, ділянку фронту, Крута Балка і Вище Кам'янка. Тобто ворог і тут намагався на схід від Авдіївки наступати. Противник вибіт із позиції на ряді участків в районі Красногорівки і Ясиноватої. Так він вбивство Шойгу описало ситуацію. Потім російські воєнкори пишуть, що біля Кам'янки теж вдалося якраз на цій ділянці трохи просунутися, зайняти нові позиції. Тобто два російські джерела, вони стверджують про те, що в них тут є якісь успіхи, але з наших джерел немає спростувань чи підтверджень того, що тут щось відбувалося. Є, щоправда, повідомлення від того ж Deep State, що в останні дні ворог активно проводить штурмові дії біля Кам'янки, тобто якраз йдеться південніше Кам'янки, тобто якраз йдеться про оцю ділянку фронту, Кам'янка, Крута Балка. Будемо завтра уважно стежити, як зміниться тут лінія бойового зіткнення, чи будуть підтвердження щодо просування росіян. Тут вже були різні рухи на цій частині фронту. Росіяни то проривалися трохи далі, то наші проводили контратаки, їх відкидали звідси. Тому зараз бачимо, що біля Авдіївки ситуація максимально підігріта і непроста. Ворог знову штурмує, знову атакує. Ну, а далі рухаємося у бік Мар'їнки і оглядаємо, яка там ситуація. З приводу Мар'їнки є повідомлення, вчора ще були про те, що росіяни пробували атакувати, наші проводили контратаки, тобто тут йшли зустрічні бої, і навіть були якісь позитивні новини з Мар'їнки, що нашим вдалося тут дещо покращити ситуацію, але на сьогоднішньому оновленні ми не бачимо якихось зміщень лінії бойових дій саме в Мар'їнці. Щоправда, новини ті стосувалися не самої Мар'їнки, а якраз район трошки південніше, район Побєда Олександрівка, скажімо так, тобто це поля біля Мар'їнки, де наші проводили контратаки. На Deep State теж сьогодні я тут зрушень не бачу, тобто, значить, будемо чекати ще. Тим часом, стосовно Мар'їнки, з'явився анекдот від Міноборони Росії. Штурмові отряди 5-ї мотострілкової бригади отряда «Ахмат» ведуть успішні наступательні дії на Мар'їнському направлінні. Це якраз Міноборони
оборони Росії заявили. Ну, Ахмат, це, знаємо, кадирівське формування. Те, що вони в Мар'їнці ведуть якісь успішні наступальні дії, важко віриться. Будемо шукати якихось підтверджень, пруфів у Тік-Току. Може, там якісь відео з'являться від кадирівців, які демонструють їхні звитяги і перемоги на полі бою. Тим часом Воргонзо, воєнкора Пєгова, пропагандиста російського, пише стосовно Мар'їнки, що після артудару таки відбувалися якісь штурмові дії в Мар'їнці, але без успіха. Тобто, коли Шойгу і його відомство пишуть, що Ахмат успішно атакує, то воєнкори кажуть, що успіхів біля Мар'їнки нема. Отака історія по Мар'їнці. Далі, на південь трохи перемістимося, ще навіть південніше Вугледара, щоб сказати кілька слів про населений пункт Юр'ївка. На Приазов'ї, на власне узбережжі Азовського моря. Тут з'явилися кадри з Юр'ївки, вона недалеко від Маріуполя розташована, на захід від Маріуполя по берегу моря. І там знищено базу росіян, по якій якраз, можливо, Хаймарси і прилетіли. Або Шторм Шедов, щось велике і важке гепнуло по тій базі. Дим ви бачите, люди здаля зняли, що там відбулося. Детонували там потім боєприпаси, це навіть на тих кадрах видно. Ось бабах, бачите, боєприпаси здетонували. Ось що залишилось від того його будинку. Це, напевно, був якийсь санаторій на березі моря або щось таке. Туди заселилися окупанти. Ну і зараз повністю знищено ті будівлі. Близько 100 загиблих. От такі втрати. Просочилась така інформація от наслідок цього обстрілу у Юр'ївці з боку, власне, росіян. Серйозні втрати. Нагадаю, що поруч з Юр'ївкою розташований Урзуф. І там так само були прильоти раніше, були удари. Взагалі, по всіх цих населених пунктах вздовж моря розташовують свої бази, дислокації окупанти, і там їх дістають вже далекобійними ударами, Бердянськ так само. Тобто тут доволі таки гаряче. Крім того, ще південніше, вже на території Росії, в Краснодарському краї, недалеко від самого Краснодара, тут є Ільський і є Афіпський населені пункти, так, по трасі на Краснодар. Ось Ільський, а тут у нас Афіпський. На попрямій 23 кілометри між ними. В обох цих містечках розташовано, чи пасьолках, не знаю, який там їхній статус, розташовано нафтопереробні заводи на Кубані, там, в Краснодарському краї. І знову безпілотники прилетіли туди. Якщо раніше Ільський НПЗ атакували, то цього разу з'явилися там кадри, як горить уже Афіпський НПЗ, нафтопереробний завод. Це зовсім недалеко від Краснодара, буквально фактично можна вважати, що це передмістя. Ну, не передмістя, трохи далі. От Афіпський, і до Краснодара тут ще 17 кілометрів приблизно. Там загорілася ємність, де переробляли мазут. Місцевий губернатор підтвердив влучання, тобто пролетів безпілотник вздовж лінії протиповітряної оборони російської. Біля Криму, біля Керчі, біля славнозвісного мосту, який так охороняють. Так, от тут насправді до Керчі від Краснодара дуже близько, 160 кілометрів. Як він летів, як облетів, яким маршрутом, не знаємо. Може, його взагалі з території Росії запускали по цих НПЗ. Тут вже різні можуть бути версії. Але суть така, що це доволі серйозний НПЗ, важливий стратегічний об'єкт в Афіпському. І згоріла установка по переробці мазуту, як я вже сказав. Загалом цей НПЗ мав би переробляти більше 6 мільйонів тонн нафти на рік. Там дизель виробляють, газовий бензин, мазут, газоїль і так далі, і інші продукти нафтопереробки. Отже, продовжуються польоти безпілотників і в південному напрямку, саме по потужностях, скажімо так, воєнної логістики ворога і постачання нафтопереробних різноманітних продуктів. Щодо запорізького напрямку, отже, у нас активно працювала артилерія по лінії фронту впродовж минулої доби. Ще новини, пов'язані з запорізьким напрямком, стосуються Мелітополя. Звідти теж з'явилися кадри диму на західній частині міста. Якраз йдеться про промзону на заході Мелітополя. І там було уражено якийсь об'єкт, де теж росіяни концентрували свою живу силу і техніку. Ось бачимо, як тягнеться дим над горизонтом. Це якраз мелітопольські кадри. І місцевий мер Федоров, законний мер, мається на увазі України,
український, писав, що от ось цю точку на заході Мелітополя на околицях якраз прилетіло, і там окупанти теж зазнали втрат. Деталей щодо втрат немає, там все засекречено, але будемо чекати, може, впродовж сьогоднішнього дня щось порахують і щось з'явиться. Ось така ситуація по Запорізькій області. Ще про Херсон скажу. На окупованій території Херсонщини було точне влучання в пункт бойового управління комплексу С-400 «Тріумф». Там оцей зенітно-ракетний комплекс С-400 систему притягнули росіяни. Для чого притягнули? Ну, може, дійсно, для якоїсь протиповітряної оборони, але ми вже маємо випадки, коли ці С-400 б'ють по Запоріжжю, б'ють по Дніпру, оскільки їхня дальність більша, ніж С-300. Тобто їх теж використовують з терористичними такими цілями, ці С-400. І ось можемо показати, як знищено було пункт управління. А це навіть важливіше, ніж пускову установку, оскільки це такий мозок цієї системи, цього комплексу, який якраз координує його роботу і випускає по цілях ці ракети. Зараз фактично було виявлено, де цей командний пункт розташовано, і його знищили якоюсь теж далекобійною високоточною зброєю. Не знаю, Хаймар чи щось інше, але головне, що є результат. Тріумф руского оружия, так би мовити, відбувся, і С-400 Тріумф було знищено. Ну, тим часом Міноборони Росії сьогодні взагалі багато чого наговорило, і опублікували вони також повідомлення про те, що їм вдалося 29 травня, тобто ще два дні тому, ракетним ударом знищити останній бойовий корабель військово-морських сил України Юрій Олефіренко. Це середній десантний корабель, от зараз ми глянемо, як він виглядає. Росіяни там опублікували якісь кадри розмиті влучання ракети в невідомо що. Тому підтвердити, чи це цей корабель Юрій Олефіренко, чи ні, ми не можемо. З українського боку немає жодних коментарів станом на цю хвилину, коли ми записуємо огляд, немає ні спростування, ні підтвердження. Тобто реакції немає. Чи було влучання в цей корабель якоїсь ракети, чи не було. Загалом цей корабель вміщує 150 осіб десанту, 250 тонн вантажу, 10 одиниць бронетехніки, тобто БТРів, якихось танків може перевозити. Не знаю, чи прям важкі танки він може перевозити, але якісь БМП, БТРи, мабуть, може. І також там є певне озброєння, і 30 міліметрів гармати, і інші там, кулемети крупнокаліберні і так далі. Отже, такий корабель середній десантний, десь там, на думку росіян, чи за їхньою заявою, базувався біля Одеси тепер, і вони змогли його нібито уразити ракетою. Ну, будемо чекати більше коментарів на цю тему. Поки що це ніби сенсація, яку роздувають російська пропаганда, російські медіа. Ну і також у Криму було шумно сьогодні. Там в Севастополі було чутно черги, постріли. І, звичайно, що місцеве населення відразу ж подумало, що збивають якісь безпілотники в районі бухти, тим паче, що воно в районі Стрілецької бухти і відбувалося все. І близько 12-ї там ранку дня, ну це 11:40 ранку було, якщо точніше, почалися просто такі постріли, масовані, доволі часті, із стрілецької зброї. Потім вийшов з заявою місцевий гауляйтер Розважаєв і заявив, що це в тирі Нахімовського училища відбувається стрільба навчального характеру, тобто тренування, і там вчаться стріляти. Ну, віримо, звичайно, склонен вірить, як то кажуть. Отже, тут така версія, чи там щось збили, не збили, поки що невідомо, але так само в Криму постійно якісь безпілотники з'являються, літають, їх там іноді збивають, іноді не дуже успішно збивають, скажімо так. Отже, такі в нас новини станом на сьогодні. Весна закінчується, завтра літо, і завтра ми чекаємо добрих новин з фронту. А я, друзі, вам дякую за увагу під час цього огляду. Поставте лайк, не забудьте, будь ласка. Напишіть свій коментар, це теж дуже важливо. Я перечитую коментарі доволі регулярно. Якщо є чогось важливого сказати, передати вітання, подякувати, якщо вам подобається наша робота, або покритикувати, якщо є зауваження, пишіть, будь ласка. Побачимось завтра вже під час наступного огляду карти бойових дій.